По вулиці Юрія Тимошенка у Полтаві прочищають зливову каналізацію. Ливнівки у місті здебільшого забиті піском, мулом та брудом. Щоб вони збирали та відводили дощову воду та стічні води, їх необхідно регулярно досліджувати та чистити, говорять фахівці. Сьогодні ми проводимо роботи по очищенню дощоприймальних колодязів. Суть роботи заключається в тому, що ми спочатку відкриваємо колодязя, очищаємо від сміття, це в основному це пісок, дорожній. А потім каналопромивочною машиною промиваємо колодязь. Ці колодязя, які розташовані на дорозі, вони з'єднані з нашою центральною магістраллю. За день вручну чистять від 10 до 15 таких колодязів. Роботи на кожному тривають по кілька годин, в залежності від засмічення, говорить майстер Антоніна Чорна. Цього ж дня по вулиці Сінній триває капітальний ремонт дощоприймального колодязя з його повною заміною. Стара була з цегли виложена. Час убрали і будемо ставити кольця вмісто цегли. Тут по Сінній 29Б ми проводимо монтаж дощоприймального колодязя, повністю заміна колець. При зовнішньому обстеженні було провалля біля ливневої решітки. Ми потім почали вскривати асфальт і обнаружили, що завалений колодязь. Кільце бетонне, прочніше, ніж кирпич. Близько 4 років зливовими системами у Полтаві ніхто не займався, тому вони не справляються з рясними опадами, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. Додає, в планах у управління житлово-комунального господарства міста вже цього року оновити частину дощоприймачів. На сьогоднішній момент там 2/3 всієї ливневої каналізації знаходиться в складному, надскладному стані. Їх потрібно повністю вигрібати, встановлювати нові колодці. Це надзвичайно і дорого з однієї сторони для міста, і з іншої сторони дуже складно технологічно, тому що це все час. Якщо це не робити зараз, то це призведе до того, що вже там через рік, через два взагалі всі дощі, які будуть потрапляти на проїзну частину, вони будуть повністю на ній же і залишатися, не буде відтоку. Тому зараз розпочато ось такий процес. За словами Юрія Бражника, зараз понад 50% робіт сфери ЖКГ виконуються силами власне полтавських комунальників, а не підрядних організацій. Тому для комунальних підприємств місто придбало близько 40 одиниць техніки.